Чому для розмноження вищих споровых рослин необхідна вода? Будь ласка, твій варіант відповіді. Для запліднення. Давай прочитаємо з тобою разом відповідь. Читай, будь ласка. Так, вищих споровых рослин без води неможливо запліднення і утворення зиготи, а отже і спорофіту, який повинен з нею вирости. Тобто ти дав абсолютно правильну відповідь, тому що вода потрібна для того, щоб відбувся процес запліднення. Тому цей варіант відповіді ми тобі зараховуємо.